Один із районів Ужгорода потопає у відходах. Непотріб сюди, усюди, посеред вулиць, на залізничних колях і на березі річки. Стихійні сміттєзвалища виникають щоразу в нових місцях. А самі ужгородці сперечаються, хто ж має прибрати їхні вулиці. Стою буквально за 900 метрів від центру міста. Ну, нехай буде кілометр. Не під лісом, не десь за містом. Буквально за 5 хвилин від центру. Ось це відео Тибарій відзняв під час прогулянки зі своїм улюбленцем. Вирішив піти до річки, де в дитинстві відпочивав з друзями. Та не повірив своїм очам. Я кожен день проводив тут час. З друзями ходили, постійно купалися на річці. Але в таких умовах тепер тут аж ніяк не відпочинеш. Сміттям засипані узбережжя, колії, футбольне поле і навіть джерело з мінеральною водою. У міській раді кажуть, про ситуацію знають. Утім, територія має балансоутримувача. Дане сміттєзвалище знаходиться на ухилі в охоронній зоні залізничної колії. Згідно закону України про благоустрій, організації, установи, підприємства, яким надані земельні ділянки в користування, зобов'язані забезпечити належний благоустрій. Балансоутримувачем є «Укрзалізниця». Від коментарів на камеру там відмовляються. Телефоном розповідають, утримують територію лише біля колії. А сміття розкидане далеко за її межами. Не раз писали звернення в міську раду з проханням прибрати, але марно. Органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити ліквідацію несанкціонованих і неконтрольованих звалищ відходів згідно 21 статті Закону України про відходи. Просимо вжити заходів щодо усунення самовільного нагромадження сміттєвих відходів. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, територію прибирали, однак чистота тут надовго не затримується. Відхрещуються від ділянки і в компанії, яка відповідає за вивезення сміття у місті. Кажуть, встановили габаритний контейнер для поселення ромів, розташованого поруч. На сьогоднішній день там знов і знов оці сміттєзвалища з'являються. Тут, звичайно, потрібно проводити з ними виховну роботу. 40% є заключених угод на даній території. Це надзвичайно мало. Доки чиновники з'ясовують, хто має прибирати, купи сміття й далі зустрічають туристів на в'їзді в місто. Їде через Кам'яницю, через Невицьке, там гарні зелені гори. І ось Ужгород зустрічає з таким сміттєзвалищем. Це плачевна ситуація. Ужгородець Тибарій закликає мерію організувати людей, щоб провести толоку. Хлопець сподівається, що його таки почують. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.